До нашого етеру долучається Ніна Южаніна, народна депутатка із Європейської солідарності. Пані Ніно, радий вас вітати. Доброго дня. Доброго дня. У нас такі, знаєте, крайнощі від культури, від культурних якихось цінностей до економіки, які вже ці цінності безпосередньо матеріалізують. Пані Ніно, у нас зараз дуже багато є запитань до уряду, в тому числі до парламенту. Чому так зволікають із прийняттям змін до законодавства, пов'язаних, наприклад, із оподаткуванням підприємств, які опинилися у нас в різних, скажімо так, ситуаціях? Є профронтові міста, які постраждали, є захід України, де все спокійно, але їх, мовно кажучи, поставили на одну шальку терезів, і от вони однаково повинні працювати і платити. Як тоді утримати економіку в ситуації, коли вона повинна працювати, вона повинна платити податки? Ми ж не зможемо витягнути весь час на донорській допомозі. Ви знаєте, ваше питання дуже глибоке, і ми мали би зараз з вами обговорювати вже бачення і уряду, і Верховної Ради саме того шляху, яким ми будемо рухатися от уже сьогодні. Тому що ви самі зараз сказали, що в нас є території, де немає бойових дій, і ми з вами минулого разу про це говорили. Там є певні умови і певні труднощі, і це також незвичайний режим роботи. От в областях, де немає бойових дій, там теж не можна говорити, що все добре, і платники почуваються добре і можуть працювати так, як і до війни. Є території, які взагалі на територіях яких взагалі не можна вести бізнес, там економіка взагалі зупинилася. І є там, де деякі тільки види діяльності можна проводити. Такого бачення загального, глибокого на сьогодні і на найближчі місяці поки немає. Я весь час наполягаю в комітеті на тому, щоб ми почали обговорювати, бо те, що зараз відбувається, дуже шкодить економіці і дуже ми маємо такі негативні наслідки, в тому числі, як, наприклад, зникнення бензину із автозаправних станцій. Тому, знаєте, прийняття рішень поспіхом, негрунтовно і без прорахунки, вони призводять до величезних помилок, що недопустимо на сьогоднішній день. Тому ми маємо зараз зосередитися і зібратися для того, щоб продумати цю політику, і вона була відома підприємцям для того, щоб вони, від них же залежить відбудова економіки, щоб вони могли планувати. Оця прогнозованість, передбачуваність і послідовність зараз найголовніше, яка має лунати від законодавців і від виконавчої влади. Чого, на жаль, поки немає. А які взагалі шанси, що от на наступному парламентському тижні, коли депутати будуть збиратися, ці питання з'являться на розгляді депутатів? Чи взагалі є що розглядати в цьому блоці? На жаль, коли ми будемо збиратися, нічого із оцих питань, про які ми з вами проговорили, ми розглядати не будемо. Натомість, наприклад, чомусь вважають, що підприємці на території, де немає бойових дій, мають повернутися до звичайного життя і в плані подачі звітності, і в плані сплати податків. Так нібито виглядає, що от вони не постраждали ні в чому. Нібито їх якраз найняті особи, тобто власники бізнесу. Ми ж знаємо, що вони, ну, величезна кількість людей виїхала з України, і в тому числі із західних областей, де можна зараз було би працювати. Але так от не можемо ми знайти, вірніше, влада не може знайти такий алгоритм, який би розставив все на свої місця і дав можливість працювати в силу того, на які ресурси може спиратися бізнес на сьогодні. Тому, на жаль, такої концепції ще навіть не обговорюється, нібито вона десь готується і, можливо, нас ознайомлять, що, до речі, дуже негарно виглядає, коли там влада десь закривається і в своїх кабінетах обговорює самостійно лише ту концепцію, яку вона бачить за можливе. Зустрічаючись із іншими депутатами чи експертами. Я якраз хотів запитати, чому немає ініціатив з приводу організації, не знаю, якогось експертного середовища, якогось пулу там кількох десятків економістів, ті, хто розуміє глибоко взагалі, що таке економіка, як вона повинна працювати, і, умовно кажучи, там
якимось мозковим штурмом, не знаю, зробити, напрацювати якісь механізми, а потім їх намагатися втілити через законодавчі ініціативи. Адже це просто. Це всього-навсього організація людей, які знають, про що вони говорять. Мало того, у нас вже є досвід, коли ми там пропонували ліберальні норми і мали, наприклад, якби зворотньо нездоровий підхід до тих ліберальних норм бізнесу. А мали навпаки ліберальні норми, які давали додаткове надходження в бюджет, які стимулювали якраз детінізувати певні напрямки чи діяльність взагалі. Тому, от враховуючи і як ми сприймаємо сьогодення і спілкуємося з бізнесом, який називає, що їм потрібно. Вони ж звертаються для того, щоб ми врегулювали деякі норми, щоб їм стало можливо працювати. Але чомусь, знаєте, тільки вважають, що будуть чути якусь частину експертів чи депутатів. І це нам буде шкодити. От війна мала розставити все і має розставити все на свої місця. Ми маємо спільно боротися з ворогом, з Російською Федерацією, і спільно відбудовувати нашу Україну. Спільно – це головне слово, об'єднавшись. Тільки тоді ми зможемо досягти і самі порозуміння, і донести цю думку до суспільства, і стояти навіть на впровадженні цих всіх ініціатив. Тому що розробити концепт – це пів роботи. Насправді, імплементація тієї чи іншої ідеї, а якщо говорити вже і конкретно норм, вона теж забирає багато часу, вміння і, знаєте, швидких підходів. Тому що нормативні акти підзаконні мають бути швидко виписані. Тому що швидко має переорієнтуватися виконавча влада, що ми більше не обдираємо бізнес. Ми тільки їх запитуємо, що вам потрібно ще, щоб ви залишились працювати в нашій країні. І поки ця ментальність не зміниться, ми не отримаємо результат. Ну, зрештою, Україна зараз знаходиться в унікальній ситуації з точки зору, наприклад, цієї економічної, тому що це напрацювання моделей, насправді, які ще у світі не напрацьовані. Зараз немає на кого орієнтуватися в Україні в цьому питанні, тому що кожна країна у своїй проблематиці унікальна. А Україна унікальна подвійно, тому що тут ще і війна, чи фізична війна, велика війна, і величезна країна, і територіально, і за людськими ресурсами. Тому тут справді немає простих механізмів, є складні процеси. Але, на ваш погляд, чи є усвідомлення на рівні влади, на рівні депутатського корпусу складності оцих процесів? Чи є там взагалі кому над цим мислити? Чи отак, от як читаємо в інформаційних ресурсах, а давайте скасуємо податок на вживані авто. А давайте, скасували, потім через місяць. А, ні, давайте будемо повертати на вживані авто з-за кордону, тому що треба ж десь гроші брати. А давайте будемо повертати. Ви зараз правильно все підкреслили. Дуже важливо розуміти, що у нас має бути вибудована своя стратегія і свій план покроково зараз підтримки економіки, а потім і відновлення економіки і інфраструктури країни в цілому. І це не буде план Маршала, про який говорять. Це буде план відновлення України, бо відновлення України чи встановлення економіки буде відбуватися в зовсім інших умовах, коли наша країна буде знаходитися серед успішних країн або біля успішних країн, як Європи, так і всього світу. І нам буде дуже важко наздоганяти і отримувати, завойовувати ринки, які в нас були, і просувати свою продукцію. Для цього ми маємо технологічно взагалі змінити країну і економіку країни. Тому я не хотіла би, щоб цей новий план все-таки базувався на думці 3-5 людей, з однієї людини з Офісу Президента, однієї людини з Верховної Ради і там декількох людей від уряду. Це має бути абсолютно продуманий, виварений, підтриманий план, по якому ми маємо рухатися. Мало того, відзвітовувати за кожний пункт виконання цього плану, для того, щоб визнавати, чи правильно, чи виконуємо, чи треба коригувати його. І знову обговорюючи з суспільством, бо тільки взаємодії влади і суспільства ми зможемо рухатися і подолати оці
кризові ситуації, які зараз так нас повністю накрили, всю країну. Пані Ніно, дуже дякую вам. Сподіваюся, що ваші думки так само почують і в парламенті, і зрештою депутати разом з урядом почнуть рухатися в цьому напрямку, тому що ми відчуваємо, що час іде, і хотілося, щоб цей час було витрачено правильно на користь всієї країни. Дякую вам величезно за участь в нашій програмі. Бажаю вам гарного дня. З нами була Ніна Южаніна, народна депутатка з «Європейської солідарності».